waren schon Romantiker, wenn es Pierre Matschke gewesen ist, dann war ich so Matschke. Oi. Ну, напевно, ти мало з'їла каші. Подсказка тут висіла. Подсказка? О! А, ну, давай подивимося, що тут за подсказка. Носик плюс глаз. Що це значить? Не знаю. Якісь хлопчачі підказки, ми в них ще зовсім не орієнтуємося. Давай її покладемо отут окремо. Так. Потім подивимося на неї ще раз і зрозуміємо, що вони мали на увазі. Може в нього виймаються очі? Ні. Ножиком. Ні, не виймається. Перший слой. Перший слой зняли, підказку знайшли. Дивися, на замочках баскетбольні м'ячики, правда? Ну, покажи. Два. Та, такі, як наш Назік любить. Так, такі він щось. О, це самочок відкривається. Угу, то ти вже трохи навчилась. О, і що тут? Стікери, що він може робити? А ну-ка, і що він може робити? Та ще вуха витрусує, вуха витрусує. О, він може міняти колір? Плакати, пісяти? Ні. Ну, ага, плакати. Це те, що він може робити з водою. Ми ще не знаємо, що це буде. Ми ще не знаємо, якийсь це мальчик. Може, він опісюється. Мальчики, вони такі. Пісять штанішки. Три вже. Так, він може пісяти. Три. Чотири. Три. Вау. Чорна. Чорна кулька? Так. Вау. Чорна кулька. Нічого. Ой, скільки в нас тут це. Чотири. О, перший пакетик. Ох ти. А хто такий? А, тут перший пакетик. Які вони? А я знаю, що я тут гадаю. Хлопчачі чорні сили. Гадай. Може взуття? Так. Ну, подивимося зараз, яке взуття попалося нашому хлопчику. Чорні. З білою підошвою. То. Такі гарні, модні капці. А ну-ка, постав їх мені на ручку. О, дивися, які класні тапочки. Це, напевно, якісь кеди. Кеди чорні з білою подошвою. У нас буде дуже модний хлопчик. А я знаю, тут бутилочка. Бутилочка? Наступному пакетику. А бутилочка яка? Яку цвіт? Квадратний кутик. Як пакетик молока. Та це пакетик молока. Котик. І намальований котик? Так. Точно. О, намальований котик. О. Напевно, питомець цього хлопця. Пише, розшукується котик. Не знаю, а він повинен мати одяжку. І в нас досі певний, о, тут бачиш пакетик. Тут одяжка, так? Так. Це люк називається. Це люк. Люк. Угу. Так, картопля. О, синя курточка. І... Шортики? Так. І сині шортики. Угу. Так. Що ж за хлопець нам попався? То якийсь клубний костюмчик. Прям нічого собі, який крутий клубний костюмчик. А може то значок шерифа? Ей, я зараз відкриваю сам шарик. Відкриваємо шарик. І тепер нарешті ми дізнаємося. Який тут мальчик? Який тут мальчик? А давайте подивимося, який тут буває. Ой, що це тут помявся. Це бачите його тут? Така... А що, це теж ванночка? Ні, це така диванчик. Диванчик, на якому може сидіти це мальчик. Зараз подивимося. Які вони бувають? Так. Я навіть не знаю. О, тут так мало. Їх все 6 штучок? О, ні, о, дивися, яких. Ну, їх як питомців небагато, правда? Скільки тут пакетиків? Зараз я втягну ручку.
Але тут могли бути і дівчата, чи це тільки ні, хлопці? Ні, тут тільки хлопчики в цьому клубі. Ага. Відкриваємо то нам попався пакетчик. Мудрагелик, напевно, Смарті Пенс. Так. Судячи по костюмчику. Я вам кажу, та, тут очки. Так, тут окуляри. Бо нам попався розумничок. Так. О. Там та самі палець. Ага. Не немає скла? Так. Ні? Ні. Настільки скла. Ну і нарешті так, ми побачимо нашого хлопця. І не хоче відкриватися. Вау, який красавчик. Так, а де той сонечок? Де він? Де він? О, во! Вот. Ось він, Смарті Пенс. Розумнячка. Це ж я його буду втягати. Так. А це в нього білі шкарпеточки, так? Так, в нього білі шкарпеточки. Ага, і на них ми одінемо ті модні чорні черевички потім. Ага. Коли я вдіну, я посмотрю, як це знімається. Так що нам попався ось цей хлопець, Смарті Пенс. Так. Зараз ми будемо дізнаватися, яка ж його таємна здібність. А спочатку Іринка його одіне. Я так все його швидко вдягаю. Так? Так. Вже одягаєш йому капці? Так, він буде вже не голий, на ньому можна буде дивитися. Ще лишились окуляри. Так. Цікаво, чи він буде кавалер? Може, цієї нашої шикарної ляльки? Так. О, я не можу дочекатися, коли я побачу нашого першого хлопчика. У нас не було ще жодного хлопчика в колекції. Цей перший? Я така щаслива, що нам попався розумничок. В нього таке саме яскраве волосся, як в мене. І ще він дуже розумний і любить вчитися. В нього такі стильні окуляри і такий милий синій костюмчик. Не дочекаюся, коли побачу і його. І тобі не треба. І не треба окулярів. Я не люблю вчитися. Я люблю розчісувати своє шикарне волосся. Ну де? Де той хлопчик? Покажи, покажи, покажи мені його. Покажи, покажи, покажи. Друзі, а ви вже його бачили? Я ще ні. А ви бачили? Він гарний. Він правда гарний. Іринка, показуй вже мені його. І що ти не поставився? Тапочки, от, я їх не можу. Це ще втіну тікати. І от такий у нас мальчик попався. Ай, який він милий. Який він милий! Ми будемо з ним дружити, я це вже відчуваю. Дай його поцілую в сітьку. Ви бачили, ви бачили? Він повернувся до мене і поцілував мене. Він мій. Ну що, Іринка, гарна іграшка? Мамися, новий телефон. Да, з двома. Кажи вже, папа, прощайся. Папа!